На Рівненщині водій скоїв подвійне ДТП, збив пішохода і, втікаючи, в'їхав у стояче авто. Автопригода сталася у місті Березне. Легковик Audi A6 наїхав на місцевого мешканця, який йшов по дорозі у попутному напрямку. Від отриманих травм пішохід загинув. Чоловіку було 53 роки. Замість того, аби зупинитись, водій легковика кинувся тікати, куди очі бачать. По дорозі ще й в'їхав у припарковане авто. На щастя, у його салоні нікого не було. Але й це не зупинило кермувальника Audi. Він зник у невідомому напрямку. Щоправда, його особу правоохоронці оперативно встановили. Це 26-річний місцевий мешканець. За кілька годин він сам прийшов і здався у руки міліціонерів. В результаті оперативно-розшукових заходів працівниками Держтрансінспекції автомобіль було виявлено в сусідньому селі, Городище. Також було встановлено особу, яка керувала даним транспортним засобом. Ним виявився 26-річний місцевий житель, який зник з місця події. Але на другий день даний громадянин самовільно прийшов в міліцію та розказав всі події. По даному факту відкрите кримінальне провадження, назначений ряд експертиз, ведеться слідство.